2017 році була запрезентована існуюча, але значно трансформована система моніторингу податкових ризиків при реєстрації податкових накладних. Вона пройшла декілька етапів трансформацій, вона пройшла декілька судових справ, має витримку на стресостійкість, скажімо так, і довела свою ефективність. У травні минулого року 117-та так звана постанова, вона була змінена точково під ті критерії ризику, по яким ми провели аналіз і бачили найбільшу кількість зловживань, і вона довела свою ефективність. Два фактори. Перше, кількість податкових накладних, які ми стали блокувати, стала менша, тобто білий бізнес став менше витрачати часу на доведення того, що операції були реальними, але ефективність адміністрування ПДВ підвищилася приблизно на 15-20%, а в грошах це 1-2 мільярди гривень в місяць.